Вищі навчальні заклади України з'їхалися в Кіровоград. З десяток вищів презентували себе майбутнім абітурієнтам в залі філармонії. Організувало з'їзд обласне об'єднання організації роботодавців. Поспілкуватися із представниками навчальних закладів прийшли старшокласники з усіх кіровоградських шкіл. Більшість із них уже знають, куди подаватимуть вступні документи, інші ж тільки обирають професію, а тому активно збирають інформацію про виші, що їх зацікавили. Організатори кажуть, такий з'їзд в Кіровограді зібрали вперше, але не востаннє. В інтернеті не настільки чітко обґрунтовуються всі нюанси питання, тому на таких заходах, звичайно, можна отримати найбільше інформації і докладно розпитати про той чи інший університет. Ми хочемо, щоб наші діти отримали краще образування. Краще образування – це коли ми можемо вибрати краще з того, що ми маємо. Да? А з іншої сторони, ті, які нам пропонують образування, бачать, що ми вибираємо і теж стараються пропонувати нам краще. Вот. И, кроме того, мы еще являемся в первую очередь или во вторую работодателями, и мы хотим, чтобы рынок рабочей силы, рынок тех молодых людей, которые себя предлагают на рынке труда высшего образования, был достаточно на высоком уровне.